Сполучених Штатах пропонують надати Україні летальну оборонну зброю для протидії російській агресії. Резолюцію з такою пропозицією представили в американському сенаті до третьої річниці анексії Криму. Про це на своєму сайті повідомило посольство України у США. Автори резолюції – майже півтора десятка сенаторів від Республіканської демократичної партії. Вони виступають також за посилення санкцій проти Російської Федерації і надання Україні гуманітарної допомоги.